суд над поліцейськими, яких підозрюють у катуванні затриманого. Завершення соціального проєкту «Безпека дитини». Новини на UA Миколаїв. В студії працює Валентина Гурова. Вітаю! У Заводському районному суді Миколаєва вирішували, чи звільняти з посади поліцейського з Одеси Сергія Никончука, якого підозрюють у катуванні затриманого. Засідання розпочалось о 10-й. Захист підозрюваного не з'явився. Заперечень ані у прокурора, ані у суду з цього приводу не було. Прокурор Іван Гаркушин зачитав свої вимоги. Підозрюваний Никончук на даний час обіймає посаду поліцейського роту номер 3, батальйону номер 1, управління патрульної поліції в Одеській області, департаменту патрульної поліції, національної поліції України. То в зв'язку із перебуванням на цій посаді він, як мною було значено, підозрюється вчинення кримінального правопорушення. Никончук, обіймаючи вказану посаду, перебуваючи на волі, використовуючи своє службове становище, може протиправно перешкоджати кримінальному провадженню. Зокрема, може незаконно впливати на свідків у цьому кримінальному провадженні та інших осіб, які можуть мати відношення до вчиненого кримінального правопорушення. Серед ризиків також зв'язки з іншими працівниками правоохоронних органів, доступ до службових документів та можливість їх знищення. На питання судді, чи погоджується підсудний з тим, що його мають звільнити, Сергій Никончук відповів. Ваша честь, не заперечую проти питання. Суд видаляється до нарадчої кімнати. Повернувшись з нарадчої кімнати, суддя Сергій Щербина постановив. Підозрюваного у вчиненні кримінального правопорушення передбачено частиною 2 статті 127, керуючись з положеннями статті 131, 132, 154, 157 КПК України, слідчий суддя ухвалив. Клопотання слідчого другого слідчого відділу слідчого управління територіального управління Державного бюро розслідування, розташованого в місті Миколаєві, Козюри. По кримінальному провадженню останні цифри 188 від 20.03.2019 року про відсторонення від посади Никончука задовільнити. Відсторонити Никончука Сергія Ігоровича, 95-го року народження, від посади поліцейського роти номер 3 батальйону 1 управління патрульної поліції в місті Одеса, департаменту патрульної поліції Національної поліції України до 7.12.2019 року. Нагадаємо, під час патрулювання залізничного вокзалу у місті Одеса 1 червня поточного року поліцейські затримали двох людей через підозру у крадіжці золотого ланцюжка. Правоохоронців слідчі Державного бюро розслідувань підозрюють у фізичному насильстві над людьми, аби отримати докази. Підозру поліцейським вручили 7 жовтня. У разі доведення вини їм загрожує від 5 до 10 років позбавлення волі. Судове засідання у справі другого фігуранта справи Михайла Кривокоритова відбудеться 21 жовтня. 7 інструкторів та 150 учасників. У Миколаєві завершився третій сезон соціального проєкту «Безпека дитини». От мене схватив якийсь дядя чи тітя, ти маєш перевернути руку за його пальцем. Ось так. Якщо він тебе схватив за плечо, то ти должен сделать вот так вот. Навички самооборони демонструє 9-річна Катерина Пархомова. Дівчинка каже, потрібно вміти постояти за себе. Наприклад, до тебе там постучав якийсь незнайомий дядько, ти повинен робити тому, чому тебе вчили, або тебе схватили за руку, то ти можеш сам себе захистити. Але якщо ти в школі, то не можна бити так, як нас учать на самообороні, тому що від цього не залежить твоє життя і здоров'я. У третьому сезоні проєкту «Безпека дитини» взяло участь 10 груп по 15 дітей різного віку. Для малечі спланували 6 позакласних занять. Їм розповідали про правила безпеки, способи надання медичної допомоги, основи самозахисту. Цього року вперше для старших підлітків ввели лекції про сексуальну безпеку. Розповідала про безпечну поведінку при статевих стосунках. Як вони починаються, як вони можуть розвиватися, які там небезпеки підстерігають, інфекційні хвороби, венеричні хвороби. Діти всі різні. Є діти відкриті, готові до спілкування, а є дуже такі, застінчиві, і щоб відкритися, їм треба якийсь час. Треба бути трохи психологом, щоб з ними працювати. Цьогорічний сезон завершили врученням нагород та подарунків.
За словами організатора проєкту В'ячеслава Сімченка, вже є плани на наступний рік. Будемо організовувати і четвертий сезон, оскільки на це вплинули іскристі очі дітей. Це в першу чергу і реакція їх батьків, мам, бабусь, татусів, які справді щиро дякують за цей проєкт. І навіть такий факт, що коли ми оголосили про набір цього року, всього за добу були укомплектовані всі групи. Вікторія Чернявська, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. І наразі це всі новини. Побачимось вже о 8:30. А зараз я передаю слово в студію «Нового дня».